Досить часто до нашого Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звертаються із питаннями щодо вирішення спору стосовно договору довічного утримання. Що ж собою являє даний договір? Договір довічного утримання – це правочин, згідно з яким одна сторона договору, відчужувач, передає у власність своє майно, рухоме або нерухоме, яке має певну цінність, іншій стороні, яка називається набувач, у замін чого набувач зобов'язується утримувати або опікуватися відчужувачем. Згідно договору довічного утримання можуть передаватися нерухомі речі та нерухомі речі, які мають певну цінність. До нерухомих речей відносяться квартира, будинок, їх частини. Це може бути земельна ділянка, це може бути будь-яке нежитлове приміщення, це може бути гараж, це може бути виробничий комплекс, який будь-що. Стосовно нерухомих речей, які мають певну цінність. Це, оскільки законодавством не визначено вартісна категорія, якою можна визначити, що яка рухома річ має цінність, у практиці склалося так, що це переважно транспортні засоби, або це коштовності, або це якісь твори мистецтва, або колекції, або антикварні речі. Також це можуть бути права інтелектуальної власності на щось, це можуть бути корпоративні права та будь-що такого роду, що має певну вартість. Згідно договору довічного утримання, право власності на майно відразу переходить до набувача. Проте є один момент. Набувач отримує право володіння і право користування. Право ж розпорядження він не отримує. Що це означає? На практиці це означає, що набувач не має права вчиняти якісь дії стосовно даного майна. Тобто він не має права продати, обміняти, подарувати дане майно. Також дане майно не можна подавати у заставу. І на дане майно ні в якому разі не може бути накладено стягнення, якщо і буде відкрите виконавче провадження стосовно набувача, то на дане майно не може бути накладено стягнення до тих пір, поки діє повністю договір довічного утримання. Наступною особливістю даного договору є те, що обов'язково він має вкладатися у письмовій формі. Також даний договір підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню та державній реєстрації у відповідності до закону. До того ж, стосовно об'єкту, тобто майна, який вказаний у даному договорі, повинні бути внесені дані до відповідних реєстрів, які існують у нашій державі. Наступне. Даний договір, він має особистісний характер. Що це означає? Означає те, що обов'язково у даному договорі чітко визначено, хто є набувачем по даному договору, хто по даному договору є відчужувачем. Наступне. Також даний договір може укладатися на користь третіх осіб. Що це означає? Наприклад, договір може укладатися між особою, яка є відчужувачем, та особою, яка буде виконувати зобов'язання згідно договору. Договір довічного утримання може бути укладено на користь третьої особи утриманця, який набувач за договором зобов'язаний бути надати довічне утримання. Наступною особливістю даного договору є те, що він носить довготривалий характер, і протягом всієї дії даного договору набувач зобов'язаний виконувати добросовісно покладені на нього зобов'язання. Тому що у разі недобросовісного виконання своїх зобов'язань даний договір може бути достроково розірвано з ініціативи утриманця, тобто особи, за якою здійснюється догляд чи утримання.
якими ж правами згідно даного договору наділяється відчужувач. По-перше, в даному договорі відчужувач має право обговорити повністю усі умови забезпечення його житлом. Що це означає? Можливо, за даним договором відчужувач або залишається проживати в тому будинку, чи в тій квартирі, у якій він знаходиться, і буде вписано, за яких саме умов. Або ж, можливо, набувач предоставить інший будинок чи інше місце проживання, і буде вказано, на яких саме умовах там буде знаходитись відчужувач. Наступне право, яке має відчужувач за даним договором, це право виконання умов договору особисто самим набувачем, а не кимось із його сім'ї, наприклад, чи кимось іншим, кому би хотів передати це право набувач. Наступною особливістю є те, що відчужувач має право у даному договору указати у порядок матеріального забезпечення чи порядок та особливості утримання, який буде надаватися йому набувачем. Також у даному договорі буде указано про те, що у разі недобросовісного виконання своїх обов'язків відчужувач має право звернутися до суду і розірвати даний договір. Які ж права отримує набувач при укладанні договору довічного утримання? По-перше, набувач має право власності на майно, але має право користуватися і має право володіти. Як я раніше говорила, не має права розпоряджатися, тобто вчиняти якісь дії із даним майном. Мається на увазі продати, обміняти чи подарувати. По-друге, набувач має право за даним договором зі згоди відчужувача замінити майно. Також набувач має право розірвати достроково договір довічного утримання. Також набувач має право у випадку, якщо утримувач декілька і один із них помирає, то набувач має право на зменшення своїх зобов'язань відповідно до зменшення кількості утримувачів, згідно яких він має утримувати чи опікати. Також ще є одна особливість даного договору – це те, що набувач має право вказати майно, яке він набуває за даним договором, у своєму заповіті з метою визначення спадкоємців. Що це означає і для чого це робиться? Це робиться з тою метою, що у випадку, якщо стається така ситуація, що набувач або помирає раніше, ніж закінчується срок дії договору, або фізично не може виконувати покладені на нього обов'язки, то особи, які будуть його спадкоємцями, мають право, звичайно ж, за їх згодою, мають право замінити даного відповідача і взяти на себе обов'язки, передбачені договором довічного утримання. Обов'язки, які покладаються на набувача згідно з даним договором. По-перше, набувач зобов'язаний надати житло і надати відповідні умови проживання утриманцю. По-друге, набувач зобов'язаний дотримуватися своїх обов'язків чітко і добросовісно їх виконувати. Ще одним обов'язком набувача є те, що у разі смерті утриманця він в обов'язковому порядку повинен поховати його і вчинити усі відповідні дії. У разі настання певних обставин, за яких набувач не має змоги сам фізично виконувати покладені на нього згідно договору довічного утримання обов'язки, його обов'язки можуть виконувати члени його сім'ї, звичайно, за їх згодою. Якщо ж члени сім'ї не згоджуються, тоді є всі підстави для того, щоб розірвати договір довічного утримання. Якщо договір в такому випадку розривається, то право власності на майно повертається до відчужувачів, і при цьому відчужувачі не компенсують жодних витрат, які були понесені при цьому набувачем.
Якщо ж фізична особа, набувач, не в змозі виконувати свої обов'язки згідно договору, а члени його родини погоджуються на це, але не погоджується на це відчужувач, то в такому випадку члени родини набувача мають право звернутися до суду і в судовому порядку вирішити це питання. Звичайно ж, до уваги тоді береться термін, протягом якого уже здійснювався догляд за даною особою, та інші фактори, які впливають. Але в першу чергу пріоритети при зміні набувача у випадку, якщо він фізично не може виконувати свої обов'язки, пріоритети належать членам його родини. Достроково припинити договір довічного утримання можна у судовому порядку із таких підстав. По-перше, за вимогою відчужувача, якщо набувач не виконує добросовісно покладені на нього обов'язки. По-друге, за зверненням набувача і у разі смерті відчужувача, якщо з'являється якийсь спір. Якщо ж після смерті відчужувача немає спорів майнових, тоді припинити договір довічного утримання та... Якщо ж немає ніяких спорів стосовно майна після смерті відчужувача, тоді припинити договір довічного утримання має право той нотаріус, який укладав цей договір довічного утримання у звичайному порядку, виконавши усі дії відповідно до законодавства. У разі смерті фізичної особи набувача, якщо у нього немає спадкоємців або спадкоємці відмовляються виконувати умови договору довічного утримання, в такому випадку договір розривається і право власності на майно повертається до відчужувача. У такому випадку відчужувач майна стає повноправним своїм власником і вже може заключати інший договір з іншою особою стосовно довічного утримання. У випадку, якщо набувачем за даним договором довічного утримання була юридична особа і вона реорганізується і в неї при цьому є правонаступники, тоді всі права і обов'язки за договором довічного утримання переходять відповідно до правонаступника юридичної особи. Якщо ж юридична особа ліквідується повністю, тоді договор довічного утримання розривається і також усі майнові права знову переходять до відчужувача. Він стає повноправним власником свого майна і може заключати із іншою особою договір довічного утримання.